Приліт по самому центру окупованого Донецька. Місцеві телеграм-канали інформують, палає будівля так званого уряду квазіутворення ДНР. Невідкладно будемо розбиратися із феєричною бавовною у тимчасово окупованому місті тут і зараз. Ради бачити на каналі «Січас». Підписуйтесь та рушаємо до подробиць. 20 лютого Донецьк здригнувся не на жарт. Непідконтрольний нам обласний центр отримав пропущене. За даними тамтешніх пабліків, жахнуло просто по центру міста. Очевидці показали наслідки із місця подій. Давайте оцінимо масштаби і ми. Прильот по центру Донецька тільки що. Це бібліотека, центральна бібліотека, от остановка. Я ще не знаю, що це прилетіло, але це Хаймарс точно. Явно. Очень похоже, это просто какая дыра. Парни, осколков не видели? Після обстрілу місцеві помітили дим в районі будівлі, яку путіністи охрестили урядом ДНР. Хоча по факту ми розуміємо, що це самопроголошена структура невизнаної та абсолютно незаконно утвореної псевдореспубліки, як вони там себе люблять називати. Такий вигляд нині мають будівлі після атаки, посічені фасади, розбиті вікна та розкришений асфальт по периметру. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко написав, що, судячи з місця вирви, прилетіло не з боку Збройних сил України, тобто росіяни самі вдарили по собі. Далі не можу не зацитувати. Це якщо без сарказму. Хоча як тут без сарказму, не розумію. Коли вони борються за право бути обстріляними росіянами, віддаючи за те тисячі власних життів. Кінець цитати. Також, якщо вірити тамтешнім псевдомедіа, пожежа розпочалася у Червоногвардійському районі окупованої нині Макіївки після обстрілу. Нагадаю, раніше телеграм-канали пропаганди до цього неодноразово наголошували, що після захоплення Авдіївки на Донеччині стане спокійніше. Адже нібито наші військові не зможуть цілити по ворожих об'єктах. Що ж тут сказати? Прорахувалися у судженнях. Повідомляють, що цієї ночі так само було неспокійно на Донеччині, зокрема і в самому місті. По ньому було випущено 20 ракет із РСЗВ. Зокрема, найбільше постраждали Куйбишевський район самого Донецька. Інформації про наслідки обстрілу на даний момент немає. Аби цим не завершувати, розповім, як розпочали день росіяни. Спойлер, ще з ночі вівторка щось не задалось. Брянський губернатор Олександр Багамас пише наступне. Припинено чергову спробу українських терористів зробити атаку за допомогою БПЛА. Два безпілотні літальні апарати літакового типу знищені над Погарським районом і Стародубським муніципальним округом силами протиповітряної оборони Міністерства оборони РФ. Постраждалих та руйнувань немає. Кінець цитати. Це, зазначу, було близько 5-ї ранку і вже був другий наліт дронів. А перший же трапився з мешканцями прикордонної Брянщини за першу годину після опівночі. Не щастить цьому регіону аж ніяк. Минулого вечора о 20:18 за місцевим часом надійшло повідомлення про спалах за адресою Брянськ, Радянський район, вулиця Карачиська. Після прибуття встановлено, що горить блок гаражів, вогонь локалізовано було за півгодини, а ліквідовано о 20:54. Внаслідок пожежі постраждалих немає. Про це, принаймні, пишуть у МНС РФ. Я чекаю вас в коментарях. Як ви думаєте, що і як відреагують окупанти на такий от великий бабах по їхній важливій будівлі? Ну і, власне, скільки тепер там очікувати поранених і, можливо, навіть жертв? Ще сильніша загроза з боку противника нависає на півночі. Вночі 20 лютого російські агресори о 5-й годині ранку здійснили удар по Новослобідській громаді Конотопського району на Сумщині. Били із застосуванням авіації та артилерії. Усього нарахували 8 обстрілів. Як повідомили у обладміністрації, внаслідок обстрілу сталася пожежа у житловому будинку. Як тільки вогонь локалізували, рятувальники виявили тіла двох загиблих. На місці організували пошукові роботи та збір завалів.
Станом на після опівдня рятувальники уточнили, що через обстріл загинула ціла родина. Мати та двоє синів, а також двоє їхніх родичок, які приїхали з іншого міста. В будинок влучив російський ударний дрон типу «Ланцет». Зачепило сусідню Полтавщину. Повітряна тривога в регіоні тривала з 21:52 до 00:15 хвилини. Приблизно о півночі жителі Кременчука чули вибух. Внаслідок ворожої атаки під ударом опинився промисловий об'єкт «Була пожежа». Голова Полтавської ОВА Філіп Пронін зазначив, до ліквідації наслідків залучали 18 одиниць техніки ДСНС та 85 людей. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих, додав чиновник. Вкотре на свою мішень ворог перетворює і Дніпропетровщину. Вночі два дрони камікадзе ворога були збиті з засобами протиповітряної оборони у Синельниківському та Дніпровському районах. В останньому через падіння уламків російського смертоносного залізяча пошкоджені 3 дачних будинки та 2 авто, розповів голова ОВА Сергій Лисак. Тяжку ніч пережила Харківська область. Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько 25 населених пунктів. Зокрема, Синьківка, Петропавлівка, Кислівка та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Старий Салтів, Чорне, Вільхуватка, Табаївка, Піщане, Синьківка, Куп'янськ, Петропавлівка. Протягом доби у селі Катеринівка Куп'янського району пошкоджено приміщення будинку культури, закладу освіти, а також автомобілі та будівля кафе. Постраждалі там відсутні. По самому Куп'янську було завдано масованих ударів керованими авіабомбами. Поранено жінку без госпіталізації. Після вчорашнього вечірнього удару по селу Липці Харківського району горів приватний двоповерховий житловий будинок та навпроти одноповерховий житловий дім. Крім того, ворог обстріляв кабами село Вільхуватка Куп'янського району. Влучання в приватне домоволодіння зафіксували там, із-під завалів деблоковано 74-річну жінку та надана медична допомога в лікарні. О 22:05 минулої доби ворог повторно обстріляв цей же житловий будинок. І також вранці сьогодні від атак потерпали у селі Олександрівка Богодухівського району та в селі Вільхуватка Куп'янського району. Там було пошкоджено підстанцію. Крім цього, під ударом опинився Вовчанськ Чугуївського району, пошкоджено підприємство. Постраждали 2 цивільні співробітники охорони, це чоловіки 37 та 35 років. Нині ж рухаємося до інших областей. Протягом доби ворог наніс удар із застосуванням балістичної ракети невстановленого типу в Кропивницькому районі на Кіровоградщині. На щастя, обійшлося без жертв та руйнувань. На Херсонщині поліція фіксує наслідки російських атак, знову ж таки, по цивільній інфраструктурі. Були зафіксовані влучання у житлові квартали, пункт незламності у Береславському районі. Серед уражених – двоє поліцейських. Під час артилерійського обстрілу Гаврилівки отримав травму ноги 44-річний працівник поліції Дніпропетровської області. Також до лікарні звернувся 22-річний херсонський поліцейський, у якого діагностували вибухову травму та струс головного мозку. Окупанти скинули вибуховий пристрій із дрона на Береслав. Внаслідок вибуху 41-річний місцевий житель отримав уламкове поранення. Також над областю вночі знищили один шахет. Як зазначила керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк, росіяни активізували використання дронів на Херсонщині. Далі пропоную її пряму мову. Таким чином ворог намагається компенсувати нестачу артилерії там, де ми вибиваємо його з позицій. Зокрема, за минулу добу знищено 5 крупнокаліберних гармат і 5 мінометних розрахунків. Це трошки полегшує життя мешканців правого берега, зазначила вона. Додам, що загалом в результаті успішної бойової роботи українські захисники збили всі 23 дрони в межах Харківської, Полтавської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. А це абсолютно 100% результат. Пропоную подякувати нашим оборонцям неба у коментарях. Звісно, ми всією командою каналу «Січас» висловлюємо свої щирі співчуття родинам загиблих та тих, хто отримав поранення від російської ворожої агресії.
Мережею шириться чергове жорстоке відео, на якому російські терористи зафільмували розправу над нашими бійцями із ЗСУ. З етичних міркувань самі кадри ми демонструвати не будемо, на слайді показаний лише скріншот. Але ми не можемо залишатися осторонь та мовчати про жорстокі злочини путінських прихвостнів. Тому дозволю собі описати, що відбувається на ролику. Нехтуючи правилами і звичаями війни, противник, взявши в полон, розстріляв наших бійців. Беззбройні чоловіки на відео повертаються до ворога спиною, аби відійти на кілька метрів. Очевидно, там був наказ загарбників. Однак, не встигнувши зробити кількох кроків, полонені падають замертво. Аналітики геолокували місцевість та встановили хронологію подій. Згідно з інформацією Deep State, російські війська вчинили злочин у неділю, 18 лютого, у Запорізькій області, а саме у районі Роботиного. За даними суміжних підрозділів, противник наступав на село з півдня і захопив частину великого опорного пункту, де залишилося троє бійців 3-ї БРОП «Спартан». Більше даних про цей жорстокий злочин немає. Я ж підкреслю, таким нелюдськими діями загарбники вкотре порушили Женевську конвенцію і всі можливі домовленості. Останнім часом подібних грубих вбивств полонених на полі бою, на жаль, побільшало. Принаймні, за ці кілька днів публічними стали випадки на різних напрямках передової. Так, про чергове зневажання міжнародного гуманітарного права з боку окупаційної армії повідомили в командуванні сухопутних військ. Того ж, 18 числа це сталося в смузі відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», яке відповідає за східну ділянку лінії бойового зіткнення. А це, зокрема, Харківський, Ізюмський, Лиманський, Лисичанський, Курахівський, Куп'янський, Бахмутський, Авдіївський та Вугледарські напрямки. На записі з камери дрона видно, як під час штурму наших позицій російський окупант, перебуваючи в окопі, стріляє в притул спочатку в одного захопленого в полон військовослужбовця Збройних сил України, а потім в другого. Вони лежать і не чинять опору. Не бажаючи залишати полонених живими, окупанти умисно добивають їх із автоматичної зброї. Знову ж таки, ми вам можемо продемонструвати лише стоп-кадр через надмірну жорстокість цього відео. Як стверджується, цей злочин зафіксували поблизу села Весела Бахмутського району на Донеччині. Нагадаю, раніше стало відомо, що загарбники розстріляли 6 полонених українських воїнів на позиції музей «Зеніт» в Авдіївці, які залишилися під час відходу української армії. І тут агресор зробив це на камеру, зафільмувавши акт жорстокості. Відео поширили пропагандисти у мережі. На кадрах розстріляні тіла лежать у приміщенні гаража номер 1. Телеграм-канал Deep State пише, через те, що позиції кілька днів були в оточенні, всім, хто був ходячий, довелося з боєм прориватися до основних сил. На жаль, було 4 неходячих хлопців поранені та ще 2 ходячих, які не мали шансів без евакуації пробитися. У 110-й бригаді підтвердили, що кілька тяжко поранених та загиблих військовослужбовців не вдалося евакуювати при відході з позиції «Зеніт» в Авдіївці. Повідомляється, що у зв'язку з повним оточенням було ухвалено рішення зв'язатися з координаційним центром та організаціями, які ведуть переговори з ворожою стороною щодо обміну полоненими. Противник повідомив координаторам, що згоден на евакуацію наших поранених та надання їм допомоги, а надалі обмін. Але окупанти не виконали обіцянки та розстріляли поранених. Їхні побратими та родичі вже змогли впізнати та ідентифікувати закатованих військових. Зокрема, розпізнали Георгія Павлова, Андрія Дубницького, Івана Житника загиблими. З ними були також Олександр Зінчук та Микола Савосік, яких розстріляли російські солдати. Щодо 6-го бійця інформація поки не підтверджена. Про останні 2 випадки вже розпочато розслідування. Йдеться в повідомленні Донецької обласної прокуратури. За процесуального керівництва Донецької обласної прокуратури розпочато досудове розслідування за фактами порушення законів та звичаїв війни, поєднаного із умисним вбивством. Про це розповіли безпосередньо у відомстві. За фактом розстрілу українських полонених вже до Червоного Хреста та Організації Об'єднаних Націй звернувся і омбудсмен Дмитро Лубінець. Далі цитую. Закликаю весь цивілізований світ об'єднатися і посилити тиск на країну-терориста, бо для Росії не існує законів і домовленостей. Вони сприймають лише силу, наголосив уповноважений ВРУ з прав людини. Зазначу, що з боку Росії жодної реакції на ці звинувачення не було. Водночас так звані зет-пабліки та пропагандистські військові телеграм-канали ледь не щоденно закликають українських військових здаватися в полон.
Більше того, росіяни зняли цілу лінійку пропагандистських відеороликів, на яких наші воїни піднімали білий прапор, спалювали українські паспорти і йшли голосувати за Путіна на виборах президента РФ. Тепер маю питання для вас, шановні глядачі. Яку реакцію взагалі варто чекати нині від світу після цих жахаючих кадрів і після цих, насправді, нелюдських та звірячих звісток? Президент Російської Федерації Володимир Путін публічно продемонстрував своє вишкіряння щодо новини про відхід Збройних сил України з міста Авдіївка на Донеччині. Це диктатор назвав, власно, придуманим терміном «хаотичне бігство». Каже, з військовим командуванням спостерігали за вторгненням на наші території практично в режимі онлайн. Сиділи до ночі та розійшлися аж у суботу 17 лютого о 4 ранку. Своїх бойовиків та вбивць у формі на рік званням героїв. На жаль, вимушені це послухати. Така особа сторінка в історії бойових дій взагалі в цілому Росії при захисті своїх інтересів, життєво важливо. Поэтому прошу обратить на них внимание. Они сейчас выведены из зоны. Они сейчас на восстановление отдыхают и готовятся к дальнейшим боевым действиям. Ни у кого нет сомнений в том, что они вернутся сюда назад. Власне, ви встигли почути фрагмент звіту прихвостня кремлівського господаря, міністра оборони РФ Сергія Шойгу. Той доповів своєму шефу, мовляв, ЗСУ, йдучи з Авдіївки, залишила багато поранених солдатів, зброї та замінованих площ. А Генштабу Російської Федерації нібито вдалося провести операцію зі взяття міста за мінімальних втрат. Хоча, як повідомив начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш, втрати окупантів насправді ж рекордні. Це однозначно кілька тисяч загиблих, мінімум 3-4 тисячі. Ну і поранених там уже точно 7-8 тисяч. Багато хто каже, що втрати ворога на Авдіївському напрямку вже перевищили його втрати і у Вугледарі, і у Бахмуті, сказав начальник Авдіївської МВА. Але менше з тим, терористи не рахують власних загиблих та й навіть і поранених. Нині керівник оборонного відомства противника стверджує, коксохімічний завод у Авдіївці звільнено. Саме таке слово вони люблять застосовувати. Захоплено ще 72 квадратні кілометри, за словами Шойгу. Ну а далі йде рух російських військ на захід. Той показав карту і потикав по листочку ручкою із розумним виразом фізіономії. Погляньмо. І у нас на момент докладу вам в 11 часов дня не був освобождений Коксахім. Коксахім тепер освобождений, йде движення на запад. Это к этому населенному пункту идет движение с юга, идет движение на, с юго-запада. На, движение войск и работа продолжается, и здесь задача выполняется. То, что касается приказа... Також Кужугетович похвалився, як його головорізи наносили до 450 високоточних ударів на добу. Аналітики вже підтвердили, окупанти дійсно застосовували проти Сил оборони України рекордну кількість керованих авіаційних бомб або ж КАБів. Боротися з такими снарядами достатньо важко, адже для скидання КАБів російські літаки не входять у зону ураження української протиповітряної оборони, пояснюють у командуванні повітряних сил ЗСУ. Ворожі літаки підлітають до лінії бойового зіткнення за 40-50 кілометрів та запускають бомби. Вони летять до своєї цілі та вражають її. Авіабомби ворог запускає не лише з півночі, а й із східного та південного напрямку, каже речник Юрій Ігнат. У цей же день пропагандисти виклали у мережу відео захопленого міста. Цими кадрами вихваляються, що захопили території. Але ж ви лишень подивіться, яка розруха залишилася після приходу руського міра у колись мирні цивільні житлові квартали. Будинки, цілі поселення та райони – стерті вщент. Тут немає навіть натяку на життя. Ці кадри дійсно вражають, і вони без перебільшення є моторошними. Ну, аби Путін улибився ще сильніше, і у нього натягнулися останні незалиті ботоксом зморшки, Шойгу заявив, що російські війська нібито захопили ще й позиції в населеному пункті Кринки. Це вже лівий берег Херсонської області. Наголошую, наше військове керівництво цієї інформації не підтверджувало. Натомість українські воїни показали рідкісні кадри перехоплення нашим вітчизняним FPV-дроном
російського БПЛА літакового типу. Оператори нашого малюка перемогли у битві БПЛА, знищивши пташку противника в районі тих же Кринок. Тому битва триває. Ми віримо лише в офіційні джерела інформації і довіряємо виключно перевіреним даним. Радимо послуговуватися тим і вам. Тому закликаю підписатися на YouTube-канал «Сейчас», аби дійсно бачити лише перевірену, точну та об'єктивну інформацію. Ставте свої вподобайки і, будь ласка, коментуйте побачене. Нам неймовірно важливо бачити і відчувати ваш фідбек, вашу зворотню реакцію і взагалі знати і розуміти, що думає наш глядач. Дякую вам за перегляд. Побачимось.